Дніпропетровську водій легковика збив матір з дитиною прямо на пішохідному переході. Від отриманих поранень хлопчик загинув на місці, а жінка отримала важкі травми. Трагедія сталася напередодні ввечері на вулиці Героїв Сталінграда. Власник автомобіля з місця події не втік, проте свідчити правоохоронцям поки відмовляється. Не захотіла спілкуватись із міліціонерами і його пасажирка. Слідчі шукають свідків аварії, які в той момент рухались за Нісаном. Вирішується питання щодо запобіжного заходу водієві. Водитель задержаний, нами свідчен, трезвий, але дачі показань відмовився, навчений, да, стаття 63 Конституції, одразу об'явив. Предварительно водитель виноват. Вони йшли по перешкоду. Треба, звісно, учитувати дорожню ситуацію, дорожні умови. Водій, як розповіли поняті, на місці ДТП стверджував, що рухався з невеличкою швидкістю. Чоловік, кажуть люди, поводився неадекватно. В неадекватному стані водій був, постійно ходив, курив, нервничав. Значить, по його словам, він їхав 40-45 км в час, але 7 метрів був слід торможення. 28-річні постраждалі сьогодні зробили складну операцію, повідомили журналістам у лікарні Мечникова. Від прогнозів щодо її стану фахівці наразі утримуються.